Шановні мешканці та підприємства Білої Церкви, товариство Білоцерків «Вода» звертається до вас з наступною інформацією. 6 годину ранку 17 вересня по 18 годину 18 вересня буде проводитись планова промивка та дезінфекція всіх водопровідних мереж міста. В зв'язку з цим постачання питної води в місто буде припинено. Звертаємо вашу увагу, що під час промивки використовується велика концентрація хлору, тому використовувати таку воду людині заборонено. Велике прохання – зробити запас питної води за 2-3 дні до промивки, щоб уникнути великого розбору, пониження тиску та, можливо, погіршення якості питної води в останній день перед промивкою. Більш детальну інформацію ви можете отримати на нашому офіційному сайті. Товариство «Білоцерків Вода» вибачається за тимчасові незручності та сподіваємось на ваше порозуміння. Дякую.